Уряд гарантує постачання газу, а муніципалітет гарантує не підвищення цін. Це буде коштувати бюджету коштів немалих. Чим пізніше почнемо, тим більше зекономимо газу для держави. Держава в стані війни і без форс-мажорів не буває. Ракети ворога стріляють далеко, особливо взимку ворог буде цілити по критичній інфраструктурі. Одну велику станцію 130 кВт теплоенерго навіть облаштувало на шасі авто, вона буде переїзна для того, щоб можна було в будь-який момент запустити ту чи іншу котельню. Наскільки тепло буде в оселях жителів Хмельницької громади та чи готове місто до ймовірних форс-мажорів? Про це та інше ми поговоримо сьогодні із заступником Хмельницького міського голови Василем Новачком. Добрий день. Вітаю. Наближається опалювальний сезон в умовах воєнного стану. Чи готові і наскільки готові комунальники міста до цьогорічного опалювального сезону? Готові, так, настільки, скільки можна бути готовим під час війни. Власне, і в минулий опалювальний сезон закінчився у війні. Два місяці держава працювала в опалювальний період, в період війни. Були певні складності, але на якихось, навіть розуміючи, що інших варіантів немає, допрацювали нормально попередній опалювальний сезон. Зараз найближчим часом стартує новий. Я вважаю, що комунальні підприємства підготувалися непогано. Теплопостачальне підприємство у нас тепер у місті одне, Хмельницьтеплокомуненерго. Вони, власне, замінили вже 4 кілометри мереж. На попередні ізольовані роботи ще тривають, але там вже залишаються зовсім невеликі об'єми. 69 котелень, 71 готові також до початку опалювального періоду. Ще на двох тривають роботи. Одна з них – це котельня на вулиці Полюя. Там, власне, ми доставляємо два твердопалених котли по 1 мегаватту потужності кожен. Ця котельня тепер буде мати змогу опалювати пологовий будинок і дитячу лікарню без газу, в разі, якщо будуть якісь перебої. Також у нас обласна лікарня «Онкодиспансер» може опалюватися без газу, там твердопаливні котельні на трісці, госпіталь військовий також може опалюватися без газу завдяки пілетним котельням. Ну і зараз йдуть такі активні перемовини з міжнародною грантовою організацією USAID. Вони обіцяють нам до кінця цього року поставити велику мобільну котельню потужністю 1,5 мегаватта для обігріву Хмельницької міської лікарні. Договір на постачання газу у нас заключений. Власне, маємо діючий договір до кінця березня 2023 року. Ціни і обсяги визначені. Я думаю, що якихось особливих проблем бути не повинно. Технічно все готово. Ми на останньому виконкомі виділили 54 мільйони гривень для закупівлі газу для початку опалювального періоду. Коли саме розпочнеться опалювальний сезон і чи встигаєте ви все до цього підготувати? Ви казали, що декілька котелень не готові. Та, власне, ті котельні готові. Питання в тому, що доробляється котельня на Полюя, там влаштовується твердопаливні котли. Якщо б зараз треба було пустити там опалення, його вже запустили зараз. Тому технічно підприємство готове повністю. Опалювальний сезон почнеться тоді, коли буде відповідна температура. Протягом 3 днів діб менше, ніж середньодобова плюс 8, буде розпорядження міського голови і будуть вимкнуті котельні. Тобто ми зараз не прив'язуємося до конкретної дати, як раніше було з 15 жовтня? Та й раніше ніколи не приєднувалися. Це була така якась орієнтовна, та, десь 15-го. Він може початися і 5 жовтня, якщо буде дуже холодно, а може початися 25-го. Будемо сподіватися, що почнеться 25-го, газу в держави не так вже й багато, тому чим пізніше почнемо, тим більше зекономимо газу для держави. Наскільки заклади охорони здоров'я і заклади освіти готові до опалювального сезону? Чи не буде якихось певних форс-мажорів стосовно опалювального сезону? Ми маємо розуміти, що держава в стані війни і без форс-мажорів не буває. У кожного міста різні виклики. Ну, але разом з тим ракети ворога стріляють далеко і розуміємо, що, і навіть дивлячись на останні події у Харківській, Полтавській області, особливо взимку, ворог буде цілити по критичній інфраструктурі. Тому медичні заклади вже повністю доукомплектовані дизель-генераторами,
І у тому випадку, якщо не буде світла, вони зможуть автономно працювати і забезпечити енергопостачання. По теплопостачанню, як вже я сказав, то власне також забезпечуємося. Які власне особливості саме от в нинішніх реаліях по забезпеченню? Щось нове ви впроваджуєте щодо забезпечення теплоносіями саме заклади охорони здоров'я? Ну, якщо говорити про теплоносій і як він виробляється в Хмельницькому, то 94% теплоносія виробляється з газу. І якимось найближчим часом перейти на інший теплоносій, на інше джерело енергії не є можливим, адже багато котелень, розкиданих по всьому місту, дуже близькій зоні до забудови ватоповерхової, з дуже маленькими ділянками самих котелень, де не дозволяє збереження твердого палива, яке насправді дуже об'ємне. Тому і визначили з цього року, що завдання номер один – це забезпечити альтернативою заклади охорони здоров'я. Саме тому на полі я облаштовується котельня на дровах, яка зможе опалювати пологовий будинок і дитячу лікарню. А ви пригадали про ракетні обстріли. Якщо, не дай Боже, таке трапляється, що поцілює ракета в об'єкт критичної інфраструктури, чи є якийсь певний алгоритм дій, що плануєте робити в такому випадку? Різні є об'єкти критичної інфраструктури і, відповідно, алгоритми різні. І терміни усування тих наслідків різні. Я не хотів би зараз говорити на загал про можливі об'єкти, для того, щоб комусь не приходила ідея, по чому бити в першу чергу. Ну, але, власне, необхідні, які можливі, будуть вжиті заходи. До прикладу, ми активно закуповували і закуповуємо дизель-генератори, для того, щоб у випадку, якщо не буде струму, котельні могли працювати в певний час автономно. У нас 13 котелень мають когенераційні установки. Це такі потужні генератори, які з газу виготовляють тепло і електроенергію. Тому, власне, наше теплопостачальне підприємство взагалі електроенергії не закуповує. Воно вільно навіть інколи продає в енергоринок, при тому виробляючи тепло. Ну, але ми розуміємо, що може бути таке, що не буде навіть між котельнями зв'язку постачання, тому на цих 13 котельнях точно світло буде. На інші треба поставити дизель-генератори, частково ми вже їх закупили. Одну велику станцію 130 кВт теплоенерго навіть облаштувало на шасі авто, вона буде переїзна для того, щоб можна було в будь-який момент запустити ту чи іншу котельню. Власне, на 8 мільйонів гривень оголошений тендер для поповнення матеріального запасу. За цих 8 мільйонів гривень буде придбано 133 генератора різної потужності і маленькі генератори 5-7 кВт для того, щоб розкидати їх в житлових забудовах багатоповерхових для елементарного зарядити телефон, павербанк чи ліхтарик. І великі генератори по 100 кВт для того, щоб доукомплектувати наші котельні. Завдання буде стояти так, щоб нагріти воду, прокачати воду, щоб не допустити розмерзання системи. Це завдання номер один. І якщо все вдасться, якщо тендер відбудеться, попит зараз на дизель-генератори величезний. Я думаю, що ми з цим завданням впораємося. Але будемо, звичайно, сподіватися, що його не треба буде. Власне, якщо взяти по тарифу, чи зросте, чи і наскільки зросте вартість за тепло і гарячу воду, і чи можуть хмельничани розраховувати на те, що в них в їхніх домівках буде постійне тепло і постійна гаряча вода? З 18-го року ми у місті Хмельницькому тарифи на тепло не переглядали. Тариф найдешевший серед цих обласних центрів – 1480 гривень. У нас є домовленість з урядом про те, що місто і цей сезон залишить такий низький тариф. Уряд гарантує постачання газу, а муніципалітет гарантує непідвищення цін. Це буде коштувати бюджету коштів немалих, і перших 54 мільйона гривень з міського бюджету на підтримку теплоенерго вже виділено. Чи будуть якісь певні нові норми в умовах воєнного стану щодо температурного режиму? І чи можливо, що людям доведеться дещо заощаджувати на теплі? Звичайно, ми маємо заощаджувати на теплі. Неважливо, чи живемо в приватному секторі, чи живемо в багатоповерховій забудові. Адже газ наразі
один з найцінніших ресурсів Європі. Змін до закону про теплопостачання ніяких не було. Послуга з теплопостачання має чіткі параметри. Температура в квартирному будинку в приміщенні не може бути менше, ніж плюс 18. Власне, таких стандартів наші тепловики і будуть дотримуватися. Власне, чи з'явилася зараз у людей, у хмельничан, можливість перейти на автономне опалення задля економії, знову ж таки, енергоносіїв? І чи ви вона була завжди? Вона була завжди. Є постанова, в ній чітко розписано, коли люди можуть перейти на автономне, але економія газу від того навряд чи станеться, адже автономне також газове. А якщо, наприклад, перейти на електро? На електрику? Дуже мало будинків у Хмельницькому багатоповерхових можуть витримати перехід будинку на електрику через значно більшу потужність, ніж розрахований проектно-кошторисною на будинок сама проводка. Сама можливість є, тут, власне, дві умови. Умова перша – у будинку на момент звернення має бути відімкнено вже більше 50% абонентів. І умова друга – будинок вимикається від централізованого опалення повністю. Яка ситуація може стати неочікуваною для комунальників? Намагаємося готуватися до будь-яких сценаріїв, щоб принаймні оті всі негативні наслідки, негативні тенденції можна було зменшити. Їх повністю уникнути не вдасться ця війна. Ну, а якщо все ж таки трапляється, що залишається якийсь певний мікрорайон без тепла, що плануєте в цьому випадку, які дії? Як людям зігрітися, якщо буде мінусова температура, а в будинку холодно? Так, не відкидаємо і такого найгіршого. Власне, для того комунальні підприємства зараз варять пічки металеві. І вони будуть на складі в кожного підприємства, і по мірі того, де їх треба, туди їх будуть привозити. Також є великі намети для обігріву, є теплогенератори для генерування тепла в цих наметах, є дизель-генератори, які даватимуть електроенергію. Ну і в співпраці з тою ж згаданою вже USAID плануємо закупити 10 великих надувних наметів з теплогенераторами, електрогенераторами для того, щоб в ті райони, де можуть бути такі неприємності, їх туди ці пункти обігріву доставляти. І що ви порадили хмельничанам, як заощадити на теплі, як зекономити? Не варто гріти вулицю. Ми знаємо, що люди часто люблять багато провітрюватись. Провітрюватись – це добре, але треба провітрюватися в міру. Доцільно було на початку літа продумати про утеплення. Зараз це навряд чи можливо вже оперативно здійснити. Ну і ще раз нагадаю, обов'язково, якщо хтось живе в приватному секторі, подумати про альтернативу газу, навіть якщо ви будете розуміти, що воно не дуже швидко окупиться, ця економія потрібна, можливо, навіть не стільки вам, скільки потрібна державі.